Країна майбутнього на ваших телеекранах. Друзі, вітаю. І сьогодні у нас наступна тема – людина, допомога поруч. На Хмельниччині реалізують проєкт медичної допомоги військовим та їх родинам. Про це ми говоримо із гостями країни майбутнього. Сьогодні до нас у студію завітали Іван Нагорний, директор Хмельницького базового медичного фахового коледжу, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. Вітаємо вас. Доброго вечора. Наталія Дурдас, психологиня у Хмельницькому військовому шпиталі. Вітаємо, пані Наталію. Оксана Киба, викладачка вищої категорії Хмельницького базового медичного фахового коледжу. Вітаємо, пані Оксано. Василь Дячок, голова Росошанської тергромади. Вітаємо, пане Василю. І слава Україні, панове. Героям слава. Отож, після закінчення війни, а в принципі і зараз, ветерани є однією з найчисельніших категорій, що потребуватимуть і потребують соціальної підтримки. І для того, щоб побудувати ефективну систему підтримки саме ветеранів, то треба активно працювати вже, не чекаючи, поки завершиться повномасштабна війна. Пані Наталю, ветеранська політика, підтримка ветеранів, реабілітація ветеранів і фактично все, що включає в себе саме реабілітація. Як ви вважаєте, чи має це бути або чи є це пріоритетом у державі? І потім, якщо говоримо, там, наприклад, нижче вже рівень у громаді. Так, я думаю, що це є пріоритетом, це дуже важливо, тому що якщо дивитися по прогнозам, так, які в нас будуть, яка в нас кількість буде ветеранів, а давайте сюди додамо дружин, родини, так, ми якось рахували, що в оточенні одного ветерана десь до 40 людей, так, і це можуть бути люди з вторинною травматизацією. Ці люди також потребують реабілітації. І сьогодні це ключова проблема. Ми сьогодні зустрічаємо ветерана, якщо ми не допоможемо йому, я думаю, ми відчуємо це на собі. Пане Іване, як ви вважаєте? Я вважаю, що сьогодні на часі даний проект, тому що в нас повертаються хлопці з війни, наші герої, і ми маємо максимум приділити їм уваги. Цей проект започаткований головою обласної ради Віолетою Олександрівною, ми їй щиро дякуємо. І наш навчальний заклад Хмельницький базовий медичний фаховий коледж буде реалізовувати його. І вперше в Україні, вірю, що вперше, навіть, можливо, в світі, то, що ця допомога, ми маємо бути пліч-опліч біля наших військових. Ті, які сьогодні роблять ту справу, які захищають нас, а ми надійний тил, маємо їх підтримувати. І оця людина, допомога поруч, має бути в кожного нас свідомості. Тому що, враховуючи те, що хлопці приходять поранені, хлопці стають інвалідами, хлопці потребують сьогодні домедичної допомоги. І цей проект ми 28 числа розпочинаємо в стінах медичного коледжу для соціальних працівників Хмельницького району. Пане Василю, ветеранська політика, зараз про це говоримо, важливість на рівні держави і на рівні громади, бо фактично ви як очільник громади, та, яка об'єднує кілька старостинських округів, ветеран повертається додому, до громади повертається. Ветеранська політика, чи є пріоритетом у діяльності громади і держави загалом, як ви вважаєте? Дивіться, ми цю політику ведемо ще з 2014 року. Ми працювали і працюємо ще з атовцями, тому що ми починали з того, що і земля, коли люди приходили, звертались по землі, і в нас прийнята була і є програма по матеріальній допомозі на лікування. Вона до сих пір є, і цього року ми її розширили, щоб ви розуміли, цього року в цю програму попадають всі мешканці села, сіл, і заодно і ветерани. І на цей рік ми орієнтуємося десь приблизно на 4 мільйона гривень. Тобто це на сьогоднішній день для громади великі гроші, але вони необхідні. Тобто починати потрібно мінімум з фінансів. А далі вже психологічна допомога, учасників, ветеранів війни. Я думаю, що ми маємо розділити на дві категорії. Це ті, які поранені і потребують медичного лікування, медичного догляду і так далі. І просто люди, які повернулися з війни, хто з контузіями, хто трошки з психічними розладами і так далі. Тому на першу чергу це фінанси, а друга черга – це вже наше піклування про них. Тому і не, я думаю, не варто забувати про те, що потрібно готуватися і до насилля в сім'ї. Насилля в сім'ї, воно буде теж актуально, тому що на сьогоднішній день, як показує практика, ці речі теж є. Тому тут прийдеться працювати не тільки фахівцям, психологам і нашим соціальним працівникам. І тут ми на сьогоднішній день ведемо вже розмову, у нас є два дільничих, тут прийдеться працювати ще дільничим. Тому
коло питань дуже велике, і я думаю, що виклики будуть такі непрості. І ми маємо в першу чергу тут на місцях з фахівцями на це реагувати. Пані Оксано, ветеранська політика на рівні держави, на рівні області, на рівні громади, як ви вважаєте, тут питання зараз до вас не як до викладачки, а до, в першу чергу як до українки. Як ви вважаєте, вона має бути пріоритетом? Ну, бачите, коли вже в нас сталися такі часи, які є на сьогоднішній день, це має бути в пріоритеті і має бути на першому місці. І от саме та програма, яку ми хочемо, та ті навички ми хочемо дати зараз нашому коледжі, ми повинні прикласти максимум зусиль для того, щоб цю програму втілити і для того, щоб її показати в пріоритеті, щоб вона стала самою важливою і всебічно надавати таку допомогу. Я згідна з паном Василем, що це має бути допомога з різних напрямків надходити. І отож, про програму трішечки більше. Перший етап соціального проєкту був спрямований на навчання психологів. Відбувався він на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. А вже другий – це надання допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення та потребують сторонньої підтримки. Перший етап був вдалий, і фактично, відповідно, тим пояснюється зараз те, що вже реалізується другий етап соціального проєкту. Пане Іване, мета та завдання. Що от ви собі ставите за завдання в реалізації цього проєкту? Яку мету в першу чергу переслідуєте? Метою даної програми є донести соціальних працівників, їм донести, провести навчання, тренінги, щоб вони могли бути пліч-опліч з тими військовими, які сьогодні знаходяться в лежачому положенні, да, в важкому стані, які потребують першої долікарської, домедичної допомоги. І ми розробили, як зауважила Оксана Вікторовна, розробили цілу програму, наші викладачі, для соціальних працівників. Це не медична допомога, а домедична, яка має вселитися на те, щоб допомогти потерпілому військовому, який пройшов реабілітацію в шпиталі, який прийшов лікування, реабілітацію в лікувальних закладах області, допомогти йому першою домедичною допомогою. Пані Оксано, 28 березня вже на базі медичного коледжу відбудеться тренінг, так? Розкажіть трішечки більше, хто навчатиме, як ви розробляли цю програму, який результат очікуєте від цього? Ну, якщо говорити за програму, саме про навчання, догляду за потребуючими пацієнтами, категорію таких людей, то самі ідеї, вони ще були до війни. Але вже в зв'язку з тим, що відбулося таке повномасштабне вторгнення, і ми на сьогоднішній день маємо дуже багато бійців, які потребують, окрім психологічної допомоги, мають різні фізичні травми. І саме потрібно навчити допомоги саме їхнім родичам, елементам якісної і правильної, оці, як говорив Іван Михайлович, домедичної допомоги. Це можуть бути самі елементарні навички догляду за шкірою пацієнта, лежачого, профілактика пролежнів, які на сьогоднішній день можуть призвести до дуже негативних великих наслідків. Це можуть бути методи найпростішої фізіотерапії. І навіть таке, як серцево-легенева реанімація, якою, я вважаю, цими навичками має володіти кожна людина, тому що ще в школі, там, 8, 9, 10 клас, вони вже починають навчати цим елементам. І тому от потрібно донести до людей наше завдання викладачів, які розробляли цю програму. Саме ми будемо 28 числа давати як і теоретичні знання, так і практично показувати це з допомогою тренінгів. Навчити наше завдання, навчити людей вміти це зробити. І, можливо, вони в подальшому те, що навчили ми, зможуть навчити когось. Тому що вони будуть працювати з родиною бійця, вони будуть доносити ту інформацію, яку ми їх навчили, і зможуть їм пояснити. Тому що коли є вдома лежачий пацієнт, і коли що стосується саме догляду, профілактика пролежнів, це досить така проблема суттєва, болюча. Тому що ми знаємо, що хто медик, він знає, що пролежень – це не просла проблема, коли вона розпочинається. І саме ми хочемо їм це донести і їх навчити. Пані Оксано, і, власне, продовжуємо все ж таки трішки більше про програму тренінгу, який має бути, бо от в таких умовах живемо, що маємо перебої з електропостачанням, але разом з тим маємо резервне живлення. Тому, будь ласка, продовжуйте. Отож, програма, яку ми розробили, вона буде розпочинатися саме 28 березня з
теоретичних знань, які ми дамо нашим слухачам, для того, щоб їх такі основні моменти теорії розповісти, а потім ми будемо відпрацьовувати, показувати їм, зможуть наші слухачі самі спробувати відпрацювати цю навичку, тобто це буде проходити у вигляді тренінгу, і відпрацювання практичних навичок. Там будуть і елементи догляду за шкірою, і буде заміна нательної постільної білизни, серцево-алгенева реанімація, щоб кожен зміг спробувати, як вона може надавати в умовах теперішнього часу. І, безумовно, що по завершенню ми підведемо такий невеликий підсумок. Ми розробили з викладачами для наших слухачів спеціальні рекомендації, в які ми, в принципі, той тренінг, який ми будемо проводити, ті знання теорії і практики, ми їх висвітлили в цих рекомендаціях. І кожен буде мати наш слухач, зможе з собою взяти і в подальшому переглянути оці наші рекомендації, поновити якісь знання або порекомендувати, для родичів військовослужбовців. Хто вчитиме? Ну, вчитимуть наші викладачі, зокрема, я буду як лектор вести теоретичні знання, і ми будемо їх ділити групками для того, щоб можна було, тому що ми не можемо, наприклад, велику кількість. Людина не зможе кожна підійти і працювати якусь навичку. Тому ми поділили їх по групках. Викладачі – моя колега з коледжа Оксана Миколаївна СИС і Людмила Володимира Лось. Вони теж будуть залучені до цієї програми. Ми разом її розробляли. І вони також будуть навчати. Кожний буде мати свою, відповідати за свою певні якісь навички. І будемо навчати слухачів наших. На студенти 4-го курсу володіють даними програмами вже. Тому що викладачі розробили її, вони вже виконують ті маніпуляції, які мають бути до медичної допомоги пересічним громадянину. І до нас в початок війни, коли розпочалась війна, переважна більшість хмельничан зверталися, щоб саме надати їм цю послугу, а саме навчити провести тренінг надання до медичної допомоги. І я ще раз хочу зауважити те, що це в дійсності гарна програма, ми її будемо тільки удосконалювати. І завдячуючи саме обласній раді Віолеті Олександрі, яка є ініціатором даної програми, а викладачі долучилися, розробили, тому що сьогодні не може бути чужої болі. Да? Це біль кожного з нас, тому що приходять хлопці поранені після реабілітації. І рано чи пізно їм потрібна буде ця допомога, домедична допомога. І соціальний працівник, як ніхто інший, він має розуміти, він ближче всього наближений до цих людей на своїх територіях. Тому ми вважаємо, що цю програму треба тільки більше удосконалювати і впроваджувати не тільки в межах нашої області, а й в Україні. Я, до речі, хочу сказати, що Чернівецька область, коли взнала, наші колеги Буковинського медичного університету розпитали, запитали, якщо, і хочуть також перейняти цей досвід і на Буковині впроваджувати цю програму. Пані Наталю, соціальна адаптація ветеранів реалізовується на двох рівнях. І перший – це програма соціального відновлення під супроводом військових та цивільних психологів, соціальних працівників та соціальних педагогів для збереження та відновлення соціальних зв'язків та сприяння формуванню довірливих стосунків у сім'ї, стабілізації психоемоційного стану, стійкості до бойової психологічної травматизації та на етапі саме відновлення військовослужбовців. Пані Наталю, і власне отут перше питання, чи в нас достатньо спеціалістів? Бо, ви розумієте, ну, далеко не кожен член родини є психологом. І далеко не скрізь люди можуть надати ту допомогу, яка потрібна. І от тут, щоб не нашкодити в першу чергу, не те, щоб не допомогти, а не нашкодити, то чи достатньо у нас у спеціалістів, які можуть працювати саме з психологічним здоров'ям військового? Ну, фахівців насправді недостатньо. І давайте враховувати, що фахівці вигорають. Виграють, тому що дуже великий об'єм роботи, тому що працюючи сьогодні з родиною для того, щоб пояснити родині, як поводити себе з військовослужбовцем, коли він повертається у відпустку або коли взагалі повертається, так? Що можна робити, чого не можна робити. У нас на групах ми просто дружинам на пальцях показуємо, ну, як можна розмовляти, як не можна розмовляти, що потрібно враховувати реакції війни. Так? І кожна людина в Україні має знати, які саме реакції відбуваються з військовослужбовцем і що потрібно робити.
І ось сьогодні фахівців не вистачає. Соціальні працівники вигорають також, тому що я зустрічалася з соціальними працівниками, я знаю, що це дуже великий об'єм роботи. І давайте відверто, соціальні працівники отримують не такі великі зарплатні, щоб їх це мотивувало. Сьогодні вони вигорають, вони перенавантажені. І стосовно фахівців, це дуже велика проблема. Нам, напевно, потрібно швидко навчити кожну людину, як поводитись з військовослужбовцями. Нам потрібно говорити це не тільки в родинах, тому що так, ми вже до родин ми це доносимо, так? Тому що проводяться групи, проводяться там групи підтримки, тренінги і так далі, тому подібне. Ті дружини, які хочуть почути, почують, мами, які хочуть почути, почують. А у нас ж не тільки військовослужбовці, у нас ще хлопці, які повертаються з полону, так? У нас родини безвісті зниклих. У нас дуже великий об'єм роботи. Фахівців недостатньо, мусить кожна людина знати, що потрібно робити, і тоді нам буде набагато легше. Якщо ми говоримо про, до прикладу, медичний коледж, від початку повномасштабної війни ви казали, що люди хотіли дізнатися ази до медичної допомоги. А чи бачите, от, до прикладу, протягом цих 2 років повномасштабної війни, що зростає попит на спеціальність, на ті знання, які саме ви надаєте? Так, дійсно, це так. І коли, наприклад, ще до початку війни були нас такі, інколи до нас зверталися, запитували, а чи можете ви навчити от звичайних громадян, наприклад, догляду за лежачими, в когось є бабусі, в когось є дідусі, в когось є різні така категорія, чи можете ви навчити показати от такі елементи догляду, до медичного догляду. І зараз, на жаль, в зв'язку з тим, що в нас є багато поранених бійців, і саме бійців, які лежачих бійців, безумовно, що це попит збільшується. І я думаю, що його буде ще більше. І чим скоріше ми зможемо ці навички донести, чим більше ми зможемо розказати навіть самим тим соцпрацівникам, пояснити, і вони зможуть в себе вже так само доносити його, тим буде безумовно значно краще. Безумовно. А професія самого медика стає популярнішою? Більше студентів з'являється? Можна сказати так. Враховуючи те, що велика кількість нашої молоді, виїхавши за кордон з війною, але професія медика на сьогодні актуальна. Молодь поступає до нас, вона хоче допомагати, але студент-медик, він має розуміти, що це не просто ти прийшов здобути освіту медичну, ти маєш стояти поруч один біля одного з хворим пацієнтом і віддаватися не просто серцем, але й душою до того пацієнта. В дійсності нас велика кількість студентів, які ми бачимо, навчаючи їх, що прийшли за покликом серця і душі допомагати людям. Можна ще доповнити? Стосовно фахівців, я думаю, ми зараз вже на цьому етапі маємо думати про резерв. Ми маємо думати про фахівців, які замінять тих фахівців, які зараз працюють в полі. Тому що те, що бачу я, медики вигорають, медики втомлені, медики виснажені, психологи – те саме відбувається, так, соціальні працівники – те саме. Зараз з'явились кейс-менеджери, і тут ми маємо думати вже про те, щоб були в резерві люди. Пане Василю, і фактично другий етап – це, якщо ми говоримо про соціальну адаптацію ветеранів, це якраз послуга безпосередньої адаптації у тій громаді, тобто вдома, куди повертаються військові. Важливий принцип – має бути людина, яка буде знати потреби ветерана і його родини, допомагати в оформленні документів, консультувати з вирішення тих чи інших проблем. Ви кажете, що з 2014 року працюєте вже фактично на той час з атовцями, зараз вже з військовими російсько-української війни. У вас створювався окремий відділ, чи це вводилась окрема посада? Як це відбувається в громаді? Дивіться, ще раз хочу, можливо, повторитися. Основна тягар, основна нагрузка цієї справи ляже на сімейних лікарів, фельдшерів і медсестри будуть цим займатися. Тому що соціальний працівник фахово, можливо, не надасть і не зробить те, що потрібно. Для цього потрібно мінімум закінчити якийсь коледж і цьому навчатися. І вони будуть боятися це робити. Сьогодні цих людей не поміняєш. Єдине, що можна частково ще когось добрати.
Вони можуть допомогти там по господарству, щось принести, підказати, відправити якусь листа, відправити і так далі. Но в більшості це тягар буде на медиках. Що стосується ще нас, ми мінімум, я вже повторюсь, повинні забезпечити це фінансово. Оці всі процеси фінансові. Але якщо говорити на про сьогодення, сьогодні приходять відпустку хлопці теж. Хтось вже демобілізувався, хтось прийшов в відпустку. Є поранені, є контужені, нормальні, адекватні хлопці. І з ними також треба працювати. І що ми робимо? Експериментально ми зараз вже з депутатами погодили і працюємо над тим. Ми провели інвентаризацію всіх наших водойм, наприклад, ставки. І хочемо цих людей гуртувати в селі. Все одно ж вони мають спілкуватися, зустрічатися. Ніхто, як сам учасник бойових, спілкуючись з учасником, повірте, що він краще послухає свого побратима, ніж, наприклад, навіть мене. Тобто краще через працювати через військових, через побратимів і так далі. І ми повинні їх чимось зацікавити. Мінімум вони повинні бути забезпечені роботою себе. Робота – це на першому місці. І відпочинок – це ми хочемо предоставити таким групам військових, які демобілізувалися, можливість вийти на власну водойму, яку вони можуть взяти в оренду, там можуть бути з нашої сторони надані якісь пільги. І люди повинні відчути, що і громада, і держава про них піклуються. Коли це буде відчуття, що це є, зовсім буде інше відношення. І разом з тим я починав, приходять в першу чергу в сільську раду писати заяву на землю, наприклад. Да? А сьогодні ми їм не можемо вже нічого запропонувати. Ми сьогодні, і це дуже болюча проблема, тобто реабілітація само собою і догляд по лікуванню, але більшість з них, практично всі приходять, ми готові писати заяву, ми хочемо взяти землі, наприклад. А землі немає. І сьогодні поповний в нас в державі йде ринок землі, і земля викупається, сьогодні земля продається, сільська рада не має можливості купити землю для того, щоб потім, ну, наприклад, ветерану, я не кажу вже там про 2 гектара, хоча б 12 там, чи 20 соток під будівництво, забезпечити його. І тут будуть вже виникати конфлікти. Держава вже зараз повинна пропіклуватися за те, що як забезпечити цих людей земельним участком. Тому що багато людей, молодих, вони формують свої сім'ї, і їм потрібно десь будуватися. В цьому напрямку також держава повинна працювати, продумати фінансування і забезпечення. І в першу чергу, я думаю, дозволити і допомогти сільським радам цю землю викупляти. Я частково не погоджуюсь з Василем Володимирович, що він зауважив те, що саме цим категоріям населення, да, нашим воїнам, нашим героям, які повернулися, повинна надаватися допомога медичним працівникам. Є те, що лежачий, да, наш пацієнт, і цілодобово медик, там, фельдшер, медсестра не може коло нього бути. Тому домедична допомога, як доглядати за такими захворюваннями, як пролежні, це має робити його рідні, близькі, або прийти, там, соціальний працівник, розказати, допомогти. Тому... Ну, тут допомогти, розказати, навчити має, навчити, в першу чергу, так, медик. Так. Є в нас медик, буде медик навчити, і тоді... 28 числа ми вас запрошуємо, Василь Володимирович, до нас. Ну, у нас вже, ми по цій програмі, у нас двоє людей вже навчаються, і, ну, ми починаємо в цьому напрямку працювати, але я кажу за фаховість. Тобто фахово до цього саме підійти, ця програма... навчити ту людину, яка буде доглядати, здійснювати догляд, а тоді вже просто допомагати. Ми не можемо охопити все населення, да, і сільської місцевості, тому є люди, які наближені, я вже повторююсь, до в селі соціальні працівники, які наближені до кожного члена тої чи іншої родини, мешканця на вашій території, який має прийти і по-дальшому розказати, показати.
Але є ж такі села, де немає фельдшера, да? Буває таке, що фельдшер може бути на 2 села, на 3 села, тому він не зможе і тут, і там. Тому має бути якась ще людина. Да, ми не говоримо, що це має бути кваліфікована медична допомога, але це має бути долікарська. Вони не мають навіть права робити повну медичну допомогу. Повна медична допомога – це має бути людина відповідною освітою з дипломом. Я погоджуюсь. А домедична, вибачте, а домедична допомога, ту, яку ми запроваджуємо в нашому проєкті, розроблений цілий проєкт заходів, який має це бути 28 числа, вступає перший етап цього навчання соціальних працівників Хмельницького району, це те, що направлено допомогти. Ми, якщо візьмемо європейські країни чи там Штати, да, там водійське посвідчення не видають людині, якщо вона не знає елементарних речей до надання до медичної допомоги. Розумієте, тому... в нас соціальні працівники є такі, що обслуговують 2, а може й 3 села. І добираються вони до села автобусом, я перепрошую, дивіться, одна хвилинка. Пішки. Соціальних робітників, які здійснюють догляд вдома, 1145 людей. Фахівців соціальної сфери, які координують соціальну роботу у громадах, 156. Соціальних працівників, що забезпечують роботу соціальної сфери у громадах, 112. І це мало насправді, погоджую, це вкрай мало. Погоджую, що людей мало. Можливо, ми проаналізуємо, можливо, ще потрібно на створений територіальний центр, який здійснює догляд, здійснює соціальну допомогу і догляд за людьми похилого віку. Разом з тим вони будуть вже доглядати людей, які потребують цього. А з нашої сторони ми повинні забезпечити, як мінімум, я собі так думаю, транспортом, паливом і так далі, щоб ця допомога справді була суттєвою. Можна скажу? Ну, з чимось погоджуюсь, з чимось ні, так, і скажу, з чим не погоджуюсь. На сьогоднішній день це має бути фахівець своєї справи. Це має бути людина, от знаєте, у ветерана має бути така собі карта. Він знає, в який кабінет він має прийти, і в цьому кабінеті йому фахівець має розповісти, які в нього є можливості, що він, на що він може очікувати, чого він не має чекати, де він може пройти реабілітацію і так далі, тому подібне. Нам держава не дала, нам держава дала всього 2 опції. Перша опція, якщо, наприклад, поранений потрапляє в госпіталь, він, звісно, зустрічається з психологом, психолог перенаправляє до психіатра, так? І тут він отримує послугу, потім він ще їде на реабілітацію після поранення. Ну, це перша опція. Друга опція в нас ветеран скидається, вибачте, шановні ветерани, скидається просто на те місце, де він проживає, так? Він скидається на сімейного лікаря. Уявіть, сімейний лікар має перенаправити ветерана до психолога. Я знаю хлопців, які лежать в госпіталі. Мені дуже складно уявити, це вже має дуже сильно припекти, щоб він дійсно там пішов до психолога. У мене питання, в селі, до якого психолога він піде? Так, це перший момент. Друге, наскільки якісну допомогу він отримає від медиків? Тому що медик має працювати в тому, що він знає. Так? І мені складно уявити, що фельдшер в сільській громаді може надати якісну допомогу ветерану, в якого, наприклад, немає кінцівки і є якісь певні проблеми. І ось тут дуже-дуже важливий момент, що громада має забезпечити наявність такого фахівця. Ця людина має сидіти в певному кабінеті, і ветеран, коли приходить, він має прийти і знати, що ось є такий кабінет, де він отримує питання. Тобто ви маєте на увазі, що це має бути введена або окрема посада, так, або це має бути відділ, окрема та? Посада, тому що це має бути соціальний працівник. Кейс-менеджер, як хочете його назвіть, але це має бути людина, яка має купу контактів, яка знає, куди позвонити, дзвонить там, наприклад, до мене, чи дзвонить там на захист 450, ну все одно куди, просто там людина має отримати послугу. Йому потрібен юрист, кожному хлопцю після поранення потрібен юрист, на жаль, так. І на сьогоднішній день, де він буде в тій громаді шукати юриста? Ну, соціальний працівник має бути готовим до всіх викликів, так? Ну як мінімум, до важливих. Чим погоджуюсь? Тим, що допомога за методом рівний рівному, вона найефективніша. Коли, наприклад, ми зараз готуємо ветеранів, дружин, вдів, для того, щоб вони працювали з такими, як вони. Тому що коли я дружина військового, так, і так вже вийшло, що психолог. Так, і ось коли я розмовляю з дружинами, я розмовляю не з позиції того, що прочитала в книжці. Я розмовляю з позиції того, що в мене чоловік 14-го року на війні. Я бачила, що таке ПТСР. І на сьогодні
сьогоднішній день я говорю з позиції жінки, яка адаптувалася до цього, яка навчилася жити з людиною, в якої всередині війна. Ось, і для мене це 100% одна правильна відповідь. Має бути фаховий спеціаліст, який буде займатися. Так само мають соціальні працівники навчити дружин, родину, як правильно доглядати. І так, я знаю, що в громадах не вистачає фінансів. Це наша дуже велика проблема, тому що ветеранів буде велика кількість, а сьогодні люди в громадах думають, а де взяти фінанси взагалі на це все. Але мають знайтись фінанси, тому що інакше, я не знаю, я виходу інакше не бачу. Позиція Міністерства соціальної політики – громада для людей, місце, де хочеться жити. В Україні на 100 тисяч громадян припадає 76 соціальних працівників. На 100 тисяч громадян 76 соціальних працівників. У той час в Великій Британії, до прикладу, 186, а у Штатах – 200. Для того, щоб мотивувати громади надавати людям більше соціальних послуг, міністерство запросило очільників громад дізнатися більше про вдалі приклади запровадження інноваційних ініціатив як в Україні, так і за кордоном. Пане Василю, ви маєте можливість зараз вводити нові посади, створювати структурні відділи, мати більше соціальних працівників, кейс-менеджерів чи щось на кшталт цього? Будемо рахувати. Якщо буде необхідність, наша громада має таку можливість. І я думаю, що ми в цьому напрямку будемо працювати. Сьогодні створений наш цей територіальний центр. У нас там, по-моєму, більше 17 людей працює, психфахівців. Служба у справах дітей, я думаю, теж не буде осторонь цього стояти, тому що там теж працюють фахівці. І теж сім'ї, де є військові, є діти. І служба у справах дітей разом з дільничим так само виїжджають на проблемні питання, оце вирішують. Тому якщо життя змусить, ми нікуди не дінемося, ми будемо це робити. І я думаю, депутатський корпус підтримує, прийдеться якісь деякі проекти відкласти. А це першочергово потрібно буде виділяти кошти і в цьому напрямку працювати. Але я би хотів ще зазначити таке, що на сьогоднішній день соціальні робітники, які в нас працюють, вони вже такого похилого віку. Ви розумієте? І як далі, чи буде контакт в них з цими молодими хлопцями і так далі, як воно це буде? І кого ми можемо туди зараз взяти, набрати, підготувати, а готувати вже потрібно зараз. Тому це питання потрібно вивчати, досліджувати і вже зараз приймати рішення. Разом з тим і потрібно звертатися до світового досвіду, тому що сьогодні вже я читаю і наші фахівці читають, ми знайомимося, Сполучені Штати Америки, там країни, які найбільше вже приймали участь в бойових діях, я не беру сюди зараз Радянський Союз і пострадянські країни, тому що практично там людське життя нівелювалося і відношення було, м'яко кажучи, погане. Тому ми маємо брати досвід передових країн, вивчати, переймати і втілювати в нас сьогодні в життя, тому що ми нікуди від цього не дінемося. Досвід передових країн не зазнав то, що ми сьогодні переживаємо і живемо. Це також. Тому ми маємо все робити, щоб саме соціальні працівники, я повторююсь, мабуть, вони мають бути обізнані. І також психолог має бути. Василь Володимирович, скільки у вас на вашій громаді, сьогодні є військових, які повернулися? Є така статистика, що я маю ввиду інвалідністю, лежачі, можливо, їх чи вивчали? Я зараз цифри не буду говорити, але їх багато. Багато вже демобілізується. На сьогоднішній день більше 600 чоловік у нас сьогодні в армії. Це ті, що ще в армії. Ті, що повернулись, вже десятки. Вже десятки є. Поранених теж дуже багато. Поранені, які проходили реабілітацію. Рано чи пізно з віком все-таки це здоров'я пошатнеться, і ми маємо допомагати їм. Саме більше і саме найкраще людина повинна влитися в цей соціум і відчувати свою потрібність. Що ми, громада, потребуємо в ньому все, що він знає, вміє, і довести йому, що він потрібен нам. От коли ми доб'ємося такого контакту, що це буде, я думаю, набагато буде
краще далі з ним працювати, і він буде розуміти нас, а ми будемо розуміти його. Тому найбільше це, звичайно, потрібно. І я думаю, що ми будемо працювати, будемо залучати психологів, будемо залучати фахівців, будемо організовувати тренінги, тому що нам всім і мені потрібно так само, тому що досвіду практично немає. Цей досвід, який сьогодні є, спілкування, приходиш, коли люди приходять до тебе в сільську раду, він занадто малий. Не завжди вони розказують свої проблеми, а як показує практика, вони цю всю проблематику вони замовчують. Вони не хочуть ділитися, вони не хочуть пускати нас, чужих, в той свій світ і щось виносити. От вони, багато є хлопців, замкнені. І коли буває навіть такі випадки, ми розмовляли там, що і по землі, і другі політичні теми, вони настільки швидко запалюються, вони настільки швидко починають, я бачу, реагувати на ці речі, тобто з ними потрібно розмовляти обережно, тому що і політична ситуація в нас така нестабільна, і там з критикою, не критикою, багато є проблем і на війні. Особливо зараз пішла ця тема про командирів. Там, і вони всі між собою завжди спілкуються, починаючи від того, що як підрозділу повезло, коли є розумний командир. А більшість дуже погано відзиваються про своїх командирів теж. І це потрібно про це також говорити. Тому потрібно знаходити з ними спільну мову і, я ж кажу, якось вливати їх в наш колектив, громаду, забезпечувати їх роботою, забезпечувати можливістю відпочити, можливість якісь путівка в санаторій. Це пане вже Василь, держава, ну, держава теж повинна долучатися до цього. Дуже багато всіх компонентів є, якими можемо ми, до прикладу, на що заслужили ветерани. Та? Але мені от просто здається, я не знаю, може от пані Наталя мене виправить, або от медики можуть мене виправити. Справа в тому, що, до прикладу, коли повертається боєць додому, так? І от коли він заплющує очі, а в нього перед очима війна. Коли він заплющує очі, а в нього, до прикладу, загинув побратим. Ну, мені здається, що питання, ну, до прикладу, умовно кажучи, землі в нього вже відходить на другий план. Людина спати не може, їсти не може, до прикладу, спілкуватися з людьми не може. Людина дуже швидко, як ви кажете, запалюється, або агресує, або навпаки замикається у собі. Мені здається, що спочатку це тут проблема. Пані Наталю, виправте, якщо я не права. Дивіться, давайте звернемося до досвіду В'єтнамської війни, так? 50 тисяч загинуло, 100 тисяч – це вже поствоєнні втрати. Це про що говорить? Про те, що військові не справлялись, ветерани не справлялись. Так? На сьогоднішній день, чи чуємо ми про суїциди? Так, ми про це чуємо. Тому що людина просто не справляється. Людина не може не спати взагалі, а вони не сплять. Вони, якщо сплять 2 години, то ну, в мене вже всередині аплодисменти. Так? Ну, то ми розуміємо, що ми можемо дати снодійні, ми розуміємо, що ми можемо попрацювати з цим сном. Ну, а є такі сни, які ми називаємо їх документальними. Це сон про останню подію, де він втратив побратимів, так? І він її проживає. Коли він спить, йому це сниться, він її проживає, тому що він прокидається виснажений, він прокидається потний, так? І він вже не має жодного ресурсу на оцей день прожити. Жодного ресурсу немає. Емоційні гойдалки давайте додамо. Давайте додамо загострене відчуття справедливості, про яке говорилось. Так, насправді, в них загострене відчуття справедливості. І це одна з реакцій. Так? І ми маємо розуміти, що ми не сперечаємося, ми не доводимо нічого нашим хлопцям, тому що ну, нас біля них не було. Ні в окопах, ніде. І, відповідно, ми не сперечаємося. Це твоя думка, вона має право бути. Так? Мене іноді там хлопці намагаються спровокувати на якісь такі моменти. Вони не знають, що я вже такий стаб серйозний, тому що в мене вдома свій чоловік. Так. І вони іноді хочуть спровокувати. І я просто розумію, що те, що хлопцю потрібно дійсно, насправді, те, що нашим ветеранам потрібно, це виговоритись. Так? Вони іноді говорять, що ти не можеш просто зупинити. Так? І ти не маєш права зупиняти. Вони хочуть виговоритись. Вони хочуть, щоб хтось вислухав, проявив емпатію, співчуття. Не жалість, прошу замітити. Пані Наталі, то ви вважаєте, що отим, хто має вислухати, проявити емпатію, а не жалість, може бути соціальний працівник? Я думаю, що це все ж таки має бути психолог, тому що ми
ми знаємо, що якщо, наприклад, ветеран починає згадувати якісь ситуації, а він говорить про конкретні бої, так, можуть бути ступори, можуть бути флешбеки, може бути дуже багато того, до чого соціальний працівник не буде готовим. Або соціальний працівник має бути готовим. Він має пройти навчання, він має розуміти, що робити, коли у ветерана ступор, що робити, коли у ветерана флешбек, наприклад. Так? І ось тут питання, ну це має бути навчена людина. Тобто, фактично, ще до домедичної допомоги треба додавати більше, до прикладу, знань, так? Ну, я 100%. Хочу вам сказати, що от ми сьогодні так говоримо, да, за соціальних працівників. Але от буває так, наприклад, що коли людина повертається з війни, і йому, людині, потрібні навики догляду, а їх провести немає кому, да? Так. Там може бути старенька мама, да, старенький батько, яким самим ще потрібні ці навики догляду. І коли приходить соціальний працівник, і саме елементарну навичку показати, як правильно і як легше провести оту навичку заміни постільної білизни, щоб ті батьки оце елементарно могли зробити. Тому це абсолютно соціальний працівник, це може навчитися і потім до них донести і показати. От мене навчили це так, це буде легше для вас, тому що людина є лежача. Але ще крім нього, ще ви потребуєте допомоги. Тому він оці елементарні навички має навчитися і має донести до них. І потім родичі мають їх вже виконувати. Ну, і можна ще доповню. Якщо ми говоримо про навчити, то ми маємо розраховувати саме на те, що людина буде навчена, людина буде ставитись до військового з повагою, тому що це теж дуже важливо. Я просто маю дуже гіркий досвід того, як, наприклад, людина, яка не готова, не здатна працювати з військовим, береться за цю справу, так? Ну, з ветеранами потрібно, по-перше, їх потрібно поважати і любити, так, і тоді вже з ними працювати. Ну, мені здається, тут дуже багато питань, які просто потрібно. Ну, і дивіться, Міністерство у справах ветеранів України розробило вже у напрямку ветеранської політики перші кроки. Вони створили та впровадили єдиний електронний державний реєстр ветеранів війни. З 1 липня минулого року у 4 регіонах України, це Вінницька, Дніпропетровська, Львівська та Миколаївська області, запустили пілотний проєкт «Інститут помічника ветерана». А вже знову ж з жовтня минулого року проєкт розширили ще на 6 регіонів. Це Закарпаття, Київська, Сумська, Полтавська, Харківська область та місто Київ. Гроші виділили на проєкт, це понад 44 мільйони гривень. І от фактично Хмельниччина не в пілотному проєкті насправді, так? І от попрошу кожного з вас буквально так відповідь до хвилиночки, будемо вже завершувати. Чи можна сказати, що ті проєкти, які реалізуються зараз, можуть стати таким підґрунтям, так? От до реалізації саме і інших проєктів. Чи можна сказати, що ми, не чекаючи, поки нас внесуть в пілот, вже починаємо щось робити? Або, можливо, вже навіть почали раніше, а зараз продовжуємо? Пані Наталі. Ну, я думаю, що ми вже почали, зараз продовжуємо. Просто зараз до всіх громад потрібно донести, що потрібно робити покроково, так? І ось дивіться, скільки людей, які хочуть щось робити. Це тільки в одній студії. Ну, дуже багато людей, які хочуть робити. Я хочу сказати, зараз вводяться ж кейс-менеджери, так? І я думаю, що вони нам трошки допоможуть помічники ветеранів, ну, також, якщо будуть впроваджуватись ці проекти у нас, вони також нам допоможуть. І, ну, плюс всі люди, які сьогодні вже працюють, ну, вони ж працюють над спільною справою. Тому що громадські організації, подивіться, як рухаються. В громадських організаціях проводиться дуже багато всього, так? Сьогодні, куди не подивишся, скрізь працюють, хтось з ветеранами, хтось працює там з родинами там, хлопців, які в полоні, хтось працює з вдовами. І, ну, робота робиться. Просто нам потрібно, напевно, якось систематизувати це і ось цю зробити таку карту для ветерана, і тоді буде все зрозуміло. Тому що тоді я буду знати, що мені потрібно звернутися до колег, так? Ну, до колег, так. Ну, буду знати, буду розуміти, що в громаді. За таку громаду, ну, я не переживаю. Я переживаю, знаєте, за що? За маленькі селища я дуже переживаю. Я знаю, що в мене є чоловіки в госпіталі, які з кнопочними телефонами. Їх немає в Фейсбуці, в Інстаграмі, їх немає нігде в соцмережах. І він повернеться в свою маленьку громаду. І ось питання, що він отримає там? Ну, для мене особисто важливо, щоб кожен ветеран знав, на що він заслуговує, що йому дає держава, і що ми, як вдячні громадяни, сьогодні можемо для нього зробити. Пане Іване. Ну, дана програма, яку ми обговорюємо сьогодні, да, це направлено на те, щоб допомогти, зберегти, підтримати наших воїнів, їхніх родин, близьких, рідних.
І враховуючи те, що ця програма започаткована саме обласною радою Віолетою Олександрівною, і довірено провести її саме нашому навчальному закладу, я хочу щиро подякувати. І ту програму, яку розробили, план роботи програми наші викладачі, найдосвідченіші викладачі, я думаю, що ми її будемо реалізовувати, тільки розширяти, і не тільки, а й переносити на інші регіони нашої країни. Вони будуть започатковані, і це в дійсності повинно це бути, тому що ніхто, крім нас, пліч-опліч не стояти біля того військового, який сьогодні стоїть на захисті нас. Пані Оксана. І от ми сьогодні вже говорили, що потрібна і допомога психологів, і допомога реабілітологів, але я думаю, що саме оця наша домедична допомога, вона є невід'ємною частиною, яка буде також мати дуже великий в подальшому результат, тому що навчити їх таких навичок – це, безумовно, буде полегшення отих якихось больових відчуттів і тих елементів догляду. Тому домедична наша допомога має таке бути. 100%. Пане Василю? Ну, я думаю, що в цій справі ми також не обійдемося без волонтерів, тому що люди пройшли певний шлях, мають досвід і спілкування з цими хлопцями. Я думаю, що по селах ми будемо формувати такі групи підтримки з числа людей, які служили, які мають нагороди, які мають поранення, які мають авторитет. Без них ми не обійдемося. Тому разом спільно, я думаю, цю тему ми будемо вивчати, ми будемо вникати, ми будемо вчитися. І я думаю, що разом ми подолаємо ці проблеми. Дай Бог, щоб закінчилася ця війна. Тому що всі разом, ми можемо це здолати тільки разом. Василь Дячок, Оксана Киба, Наталія Дурдас та Іван Нагорний. Щиро дякую вам за хорошу розмову. Дякую. І що долучились до країни майбутнього. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви сьогодні були з нами у студії «Країни майбутнього». Ми побачимося вже рівно за тиждень у наступний вівторок. Гарного та безпечного вам вечора. Бережіть себе, бережіть найдорожчих та бережіть Україну. До зустрічі.